А ОМЕЗ? Печія повертається знову. На відміну від антацидів, ОМЕЗ зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМЕЗ – тривала допомога від печії. Але цінники кусаються не лише на черешню. Чому фрукти та овочі зараз коштують інколи дорожче, ніж м'ясо? Що буде з цінами? Сергій Костиш розбирався разом з експертами. Золоті черешні! Майже кілограм м'яса можна взяти за ціною 6 черешеньок. Чому ранні ягоди і овочі захмарно дорогі? Всі активно чекають приходу з відкритого ґрунту. Чи буде взимку варення із вишнею? І що невдовзі може подешевшати та наскільки? На половину ще дешевле може. Факти тижня разом із експертами склали ціновий прогноз на це літо. Один із київських ринків не встигла подешевшати полуниця, як новий ціновий шок. Ось він, свіжий рекордсмен – черешня. Вартість кілограму подекуди перевищує 1000 гривень. Але чому ж так дорого? Бо не українська, пояснюють продавці. Іспанія. Я вам 700 почитаю, так взагалі 800-900. 100 грамів першокласної іспанської черешні – це 6 ягід. І вони коштують майже 100 гривень. Зараз ми подивимось, скільки м'яса можна взяти за ці гроші. Хороше м'ясо стартує від 120 гривень за кіло. І що може бути смачніше за соковиту грудинку чи лопатку? Майже кілограм м'яса можна взяти за ціною 6 черешеньок. Аргументи явно не на користь черешні, особливо як поглянеш на тарілки. Але шокує своєю вартістю не лише ця ягода. Лохина зараз – це прямий конкурент черешні. Коштує так само дорого – 55 гривень за 100 грам. Тобто ось така упаковочка завважить гривень на, мабуть, 300. Хоча її дуже багато вирощують в Україні, зокрема у Київській області. Але, по-перше, ці посадки, розташовані прямо вздовж Варшавської траси, дуже постраждали під час російського вторгнення. А по-друге, поки що вона вся імпортна. Зашкалюють ціни не тільки на ягоди, але й на овочі. Цибуля і морква по 65 гривень за кілограм. Буряки і помідори теж сильно у ціні не відстають. Покупці зітхають. Я розумію, що зараз і тяжко обробляти, вирощувати все. Але ж хоч чуть-чуть, може по 40 гривень був би хоча б цей буряк. Ціни зросли. Я, наприклад, така віточка була 75, я це пам'ятаю. А зараз 85, але це не дуже велика така різниця. Вона в магазині десь 95-105. Чому ціни зараз на ягоди і овочі буквально збожеволіли? З одного боку, кажуть експерти, для більшості з них поки не сезон. Тому таку вартість породжує звичайний ажіотаж. У нас надзвичайно вагоме значення має сезонний фактор. Тобто у нас, наприклад, та сама полуниця може коливатися від 350-400 гривень кілограм до 50-60 гривень кілограм в сезон. Всі активно чекають приходу з відкритого ґрунту вже з нашої території поступлень на ринок. Це стосується і моркви, це стосується і картоплі, і буряку. Старі овочі уже з'їли, нові з ґрунту ще треба зачекати. А і тут ще одна проблема – це окупація південних регіонів. Овочі – це Херсонщина, черешня – це Запорізька область. Саме там вирощували до 50% українських помідорів. Більше третини всієї цибулі, майже весь часник і більшу частину – той ж черешні. Їх могли б замінити сусідні області, але і тут не все так просто. Тут є проблема, тому що, наприклад, Одещина – це південно-західна частина, яка би могла вирощувати таку продукцію. Вона має складну логістику і має проблему з водою. Логістика не менш серйозна проблема і для імпортних овочів і фруктів. Раніше їх доставляли морем. Нині треба шукати обхідні шляхи. Морський імпорт дуже ускладнився. Тим паче зараз знову заблокований південний порт. Навіть в межах цієї зернової ініціативи його зараз заблокували руски. А західний кордон, залізниця ж так і не перешита.
дороги не розширені, тому що ми продовжуємо ремонтувати дороги в інших місцях, замість того, щоб розшивати кордон, щоб збільшити спроможність для пропуску великих фур. Імпорт ускладнений, а тому й дорогий. І навряд чи цього літа кардинально подешевше. Дорожчими порівняно з минулим сезоном будуть і вітчизняні ягоди, приміром, та сама черешня. 150-200 кілограм воно буде. Черешні буде мало, вишні буде ще менше, тому що вишні взагалі, вибачаюсь, там знову ж таки з холодною весною не склалося цвітіння. Але вона буде. Вона буде дорогою. Вишневого варення точно не буде цього року. Те саме стосується малини і лохини. Холодна весна позначиться на їхньому врожаю. І відповідно на цінниках. Єдине приємне виключення – полуниця. Ціна на неї за останній тиждень вже впала до 60 гривень за кіло. Бо вона вже своя, не імпортна. Одеська, велика, вже не теплична, польова і доволі недорога. Давайте пробувати. Чудово. А всередині виглядає ось так. А от помідори все ж доведеться імпортувати, приміром, з Туреччини, де їх багато. Є, правда, і хороші новини. Буде вдосталь української картоплі та цибулі. Цьогоріч врожай, прогнозують експерти, має бути хорошим. А тому і ціна приваблива. Цього року з цибулею посадилися дуже багато господарств. Так що я думаю, що в кінці цього року будемо мати перевиробництво цибулі, і ціна на неї буде дуже низька. Великі агрохолдинги наразі віддають перевагу пшениці. Нею можна засіяти тисячі гектарів, але вона значно дешевша, ніж зараз овочі, які ми постійно імпортуємо. Тому, можливо, час задуматися і переорієнтуватися. Секрет у тому, що різні культури дають врожаї у різні періоди. І можна зробити так, щоб усе родило по черзі. Спочатку садиш салат, потім горох і квасолю, далі підвісні огірки, а між ними корене. Якщо порахувати вартість оцього всього з квадратного метра, це буде в 20 разів чи в 50 разів більше, ніж якби я на той квадратному метрі посіяв там пшеницю, жито чи овес. Але щоб цей досвід прийняли інші, треба час. Покупці не чекатимуть, бо літо вже настало. Втім, якщо хочете зекономити, все ж менше купуйте привозне. Ягоди, фрукти і овочі краще їсти у сезон. Це точно для гаманця буде приємніше. Очевидно, що через окуповані південні області у нас буде певний дефіцит фруктів та ягід, але якщо дуже хочеться, треба просто буквально 3 тижні, максимум місяць почекати. Ціни впадуть, не витрачайте зайвого. Сергій Костиш, Факти тижня, ICTV, єдині новини.